Рік змін і розвитку. Українська прокуратура у 2020-му пройшла масштабну трансформацію. Генеральна прокуратура України стала Офісом Генерального прокурора, регіональні прокуратури – обласними. На часі перетворення місцевих в окружні. Оновлення і очищення системи не тільки задля підвищення ефективності роботи. Це кроки назустріч суспільству. Кінцева мета перезавантаження – підвищення довіри до прокуратури і її авторитету. Вперше в історії України прокуратуру очолила жінка. 17 березня 2020 року генеральним прокурором було призначено доктора юридичних наук Ірину Венедіктову. До цього вона очолювала Державне бюро розслідувань та була головою Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Професійне свято – час для підведення підсумків, оцінки зробленого та вдячності всім прокурорам, які попри непростий період перезавантаження залишилися глибоко відданими обов'язку та ідеалам справедливості і невтомно стояли на сторожі закону та забезпечували гідний результат. З метою протидії злочинності, як ніколи, посилено координаційну роль прокуратури серед органів правопорядку. На аналогічні заходи спрямовано прокурорів на місцях. Загалом у 2020 році за процесуального керівництва прокурорів органами правопорядку розслідувалося понад 2 мільйони кримінальних проваджень, з яких до суду скеровано більше 100 тисяч. У кримінальних провадженнях, які наразі перебувають на розгляді в судах, установлено збитків на суму 54 мільярди гривень. Забезпечено ефективну реалізацію принципу невідворотності покарання. Загалом цьогоріч затримано більше 11,5 тисяч осіб за активної участі прокурорів. До реального позбавлення або обмеження волі вже засуджено більше 10 тисяч зловмисників. Боротьба з корупцією – надважлива місія для прокуратури. Цьогоріч викрито 3565 корупційних правопорушень, що на чверть більше, ніж торік. Збільшилася кількість скерованих до суду обвинувальних актів у таких провадженнях. На 20% більше притягнуто службових осіб і працівників правоохоронних органів, та у понад 5 разів збільшилася кількість притягнутих до відповідальності депутатів усіх рівнів. На 15% зросла кількість засуджених за корупцію. Суттєво наростили результативність органи правопорядку в сфері боротьби з організованою злочинністю. Цьогоріч викрито втричі більше банд, ніж торік. Злочинних угруповань, виведених на чисту воду, за цей період 352. Зокрема, знешкоджено 30 організованих груп з корумпованими зв'язками, у тому числі 14 угруповань, які діяли в органах влади і управління, а також виявлено 26 злочинних угруповань, які вчиняли злочини у бюджетній сфері. Більш ніж вдвічі зросла кількість викритих злочинів у бюджетній сфері, у вчиненні яких особам повідомлено про підозру – 2300 проти 1100 торік. Ми захищаємо бюджет і від інших злочинних схем, зокрема, скоординована боротьба з ухиленням від сплати податків. Загалом до бюджету надійшло понад 52 мільярди гривень. Борються за державні мільйони, землю та майно прокурори і в судах. Наразі прокуратура відстоює інтереси держави на понад 90 мільярдів гривень. У 2020 році прокурори, реалізуючи представницькі функції, зуміли наростити обсяги відшкодованих коштів. Сума повернутого сягнула майже 30 мільярдів гривень. Прокуратура з упевненістю дивиться у майбутнє, адже створила свій дороговказ. Вперше в історії української прокуратури була проведена стратегічна сесія з розробки стратегії розвитку органів прокуратури до 2023 року. Це живий документ, народжений самими прокурорами з використанням досвіду міжнародного експертного середовища. Ми разом написали кожне слово в баченні.
місії і цінностях нашої інституції, яке відкликатиметься в серцях і буде реалізоване в діях. Стратегію затверджено, і невдовзі вона стане частиною масштабної концепції розвитку органів правопорядку, орієнтованої на громадян, у центрі якої буде сильний і потужний прокурор.